Перекритий урядовий квартал, посилена охорона. У Києві сьогодні висока гостя. Новообрана президент Молдови Майя Санду зустрілася з Володимиром Зеленським. Результат – низка підписаних документів. Україна та Молдова домовилися разом і боротися з пандемією, і йти в Євросоюз, і розвивати туризм. Для цього Зеленський готовий швидкісну магістраль між Києвом і Кишиневом прокласти. Про що ж домовилися президенти і що від того матимуть люди, розповість Ксенія Барвіненко. Кордони поліції і десятки правоохоронців в урядовому кварталі. До України з закордонним візитом прибула президент Молдови Майя Санду. Це перша зустріч очільників обох держав. Сторони сподіваються на перезавантаження та поглиблення відносин. Сама Санду неодноразово підтримувала Україну і наполягала на відновленні територіальної цілісності нашої держави. Ми у Молдові повністю підтримуємо територіальну цілісність України, і я відчуваю глибоку повагу та шану до українців, які пожертвували своїм життям, щоб захистити свою країну і суверенітет, і майбутнє як європейської держави. Це перший закордонний візит Майї Санду як глави держави. До цього вона відвідувала Україну, коли очолювала уряд. У своїх інтерв'ю Санду стверджувала, що країни мають багато спільного і можуть переймати досвід одна одної. Я хочу, щоб ми вчились друг у друга, як побудувати демократичні держави, які б працювали на громадян. І я хочу, щоб наші країни вместе шли к нашим європейським целям. Свою повагу до України Майя Санду виявила і під час огляду почесної варти. А далі дві години переговорів. Шановна пані президент, Майя Санду, дуже радий бачити вас і вашу делегацію. Президенти домовилися, що пріоритетними галузями співпраці і розвитку буде енергетика, інфраструктура і транспорт. Санду та Зеленський домовилися розвивати транспортне сполучення, хочуть побудувати магістраль між столицями, а ще спростити умови транзиту та активізувати економічні відносини. Сьогодні ми домовились з паном президентом про те, щоб вивести наші відносини на новий рівень стратегічного партнерства. Обговорили і процес закупівлі вакцини проти коронавірусу. Членство в Євросоюзі – це дійсно стратегічна мета. Тут наші підходи повністю співпадають. Оскільки сьогодні для усіх країн ініціативи ЄС «Східне партнерство», зокрема України та Молдови, є принципово важливим отримання вакцин, ми докладно обговорили це питання з пані Санду. Щоб краще координувати співпрацю, Зеленський та Санду домовилися створити спеціальну президентську раду. Очільники обох держав упевнені, що це допоможе в розробці спільної політики та у контролі за виконанням усіх домовленостей. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер».